Короче, баночки, ну, как бы классная штука, нифига не помогает. Все клеили. Но помогает классно психологически. Как бы в сети парка, так как скажем, есть проблемы. Больное общество. Вот. Ну, это такой... должен быть такой эффект, чтобы человек посмотрел, потому что лечится природа, когда оздоровится сам. Нагадую, тобто кладовище, яке, тобто потрібно може якимось чином згадати те, що воно було. Тобто це як історіографічне нагадування певного моменту, яке було тут до цього, до народження цього стрільського парку. Ну і все, дякую за увагу. Якщо хто ми занадто поспішаємо, Сергій Іванович, ми не зашвидко поспішаємо. Я бачу, просто наші патріархи трошки відстають. Якщо хтось захекався, то прошу сказати, і ми зачекаємо. Чисто лаконічне входження в середовище Сергія Радкевича, його проект «Тінь один». Аплодисменти. А зараз, так як ми не обмежували художників, митців в виборі території, то ми будемо трошки петляти парком. Я думаю, що це вам тільки буде в приємність. Мусимо зараз розвернутися на 360 градусів, повертатися вниз, а потім вже наш шлях пролягатиме мальовничими краєвидами, не петляючи майже. Дякую. Тут просто, якщо пам'ятаєте, стояла гарна бесідка така. І ми власне зараз от кусаючись з крісії далеко походу. Стало молодиця мені дуже гарну ідею. Просто казати мілий слово. Дякую. Дякую. Отже, можете побесідувати, подумати. Як тобто бажає відхекатися, чи рухаємось далі відразу. Тоді рухаємось далі. Я працював тут протягом цілого тижня на фактурній стіні, робив таку делікатну тонку графіку. І я вважаю, що дуже хороша і несподівана річ. Давайте подякуємо Станіславу. Кожен з нас може попробувати зайти в це дерево. Тільки дві штуки, так що прошу дуже всіх. Зайти по черзі, да, відчути це все. Ну що ж, дякую Руслану за гарний проєкт. А взагалі, проєкт паркінг є... Ось. А більше скаже Олексій. Всі на мітинг. А то ми встрягли. Насправді. Я закликаю робити спротив. Дякую. Ось так закликаю до акції непокори. Прошу обійти навколо подивитися фігуру людини, яка застрягла. Десь там. Я нагадую, що скульптура, якщо ви, може, захворюєте, їм бажано дивитися
навколо. Представити вам свій об'єкт, який називається Year of No Light в оригіналі, що не в дослівному перекладі означає рік без світла. Об'єкт не має якоїсь чіткої, глибокої концепції. Все будується на моїх егоїстичних, егоцентричних поштовхах життєвих. І він виражає просто мій стан, який притаманий мені останні, як Мирослав навіть влучно сказав, років так 5. Темна кімнатка під ним, яка символізує моє життя, без світла таке, дуже райдужне. От, і бажаю вам всім такої райдужності. От, дякую вам. Аплодисменти Ярославу. Чи ви пам'ятаєте цю скульптурну композицію з виданнями? Автор її по-своєму освоїв. І якщо ви прийдете завтра, то матимете змогу ще спостерігати цю медитативну таку працю і результат цієї праці фактичній всередині фонтану, вже не діючи фактично. Робота вміє надати першу допомогу товаришеві. Поплодуємо свій славу і свій авторський життя за замови для прислову. Просимо активніше, досліджуйте, що це, що відбувається. Змінювало на безпосередність наших наймолодших учасників арт-процесу. Суботникам у нього. Сідай. Я не знаю, что я...